дня історії появи на світ знакової гри Doom ключовими персонами можна вважати Джона Ромера і Джона Кармака, а ключовою подією їх зустріч, але про все це по порядку. Джон Ромеро з раннього дитинства був захоплений цифровими розвагами і весь свій вільний час волів проводити у залах з аркадними автоматами. Пізніше його захоплення поширилося і на комп'ютери, де ці самі ігри можна було ще й створювати. Його захоплення було настільки сильним, що він навіть міг почати повторювати рухи комп'ютерних персонажів у житті. Це дуже сильно турбувало його сім'ю, зокрема відчима, який робив все, включаючи навіть насильство, щоб позбавити Джона можливості стати тим, ким він так сильно хотів бути – розробником ігор. Свою кар'єру розробника Джон розпочав з комп'ютера Apple II, на якому він писав свої невеликі ігри. Перші ігри Джон почав випускати для журналу, присвяченому Apple II, а свою першу роботу Джон отримав на Apple Fest, де зібралися розробники і видавці, які демонстрували свої розробки. Ромеро вирішив ризикнути і представив одну зі своїх ігор прямо на демонстраційному стенді видавництва Origin, що могло вилитися у скандал, а у роботу Ромеро оцінили, і він був найнятий. Незважаючи на успішний початок, робота в Origin для Джона тривала недовго. Він вирішив почати свою власну справу і взяти в напарники свого керівника з Origin. Справи провалилися, і Джону не залишалося нічого іншого, крім як прийняти стару пропозицію від одного журналіста, Джей Уілбора, якого він зустрів на тому ж Apple Fest, і влаштуватися на роботу до компанії SoftDisk. До речі, пізніше Джей Уілбор також був у складі команди творців Doom, але в основному займався вирішенням продовольчого питання для команди розробників і відповідав за фінанси компанії. Джон Кармак. Джон Кармак виділявся серед своїх однолітків своїми математичними здібностями, через які Кармака вважав ходячим комп'ютером. Навіть його поведінка іноді була подібна до комп'ютерів. Наприклад, під час обмірковування своєї відповіді він міг видавати протяжний звук, немов довантажував інформацію жорсткого диска. Джон ще зі школи почав захоплюватися грою Dungeons & Dragons, у якій гравці створювали цілі фентезійні світи без чітко встановлених правил, лише набір характеристик персонажів, який впливав на те, яку дію гравець зможе зробити успішно. І була у цій грі людина, яка не брала участі, але була тим, хто веде інших гравців по ігровому світу, так званий майстер гри. Саме завдяки йому гравці дізнавалися про своїх персонажів, про світ гри і її закони. Таким майстром Кармак і хотів стати. Він хотів написати свої Dungeons & Dragons, але перешкодою для цього стала чвара його батьків, через які Кармак із сім'єю постійно переїжджав з одного міста в інше. Обстановка для маленького Джона змінювалася буквально постійно, а комп'ютер Apple II був єдиною річчю для Джона, яка додавала його життя сенсу. Одним днем Кармак вирішив дістати собі комп'ютер за всяку ціну. І однієї ночі він зі своїм приятелем вирішує винести комп'ютер Apple II з навчального кабінету однієї зі шкіл. За допомогою термітної пасти Кармак пропалює віконне скло і пробирається в клас. Але його товариш вмикає сигналізацію, відкривши вікно, і Джона із подільником заарештовують. Цілий рік Джон проводить у дитячій колонії. Тюремний термін сильно відображається на його психіці, через що він стає більш замкнутим. Але незважаючи на це, через деякий час він все ж купує собі Apple II. Проблеми ж на цьому не закінчуються. Через фінансові труднощі Джону доводиться, переборюючи себе, поєднувати свої захоплення із необхідністю працювати офіціантом у піцерії, щоб зводити кінці з кінцями. Першою створеною грою Джона стає Shadow Forge, яка місцями копіює відому Ultima, а першим його видавцем стала компанія Night Owl, до якої він потім створить ще кілька ігор. Повіривши у свої сили, Джон починає шукати собі іншого видавця і натикається на SoftDisk, який він продає симулятор тенісу і обіцяє зробити рольову гру в трьох частинах. Разом з цим Кармак вирішує збільшити свій капітал, створюючи порти своїх ігор на IBM PC та Apple IIGS з оригінальної Apple II і продавати їх як три окремі ігри. Захоплені результатом роботи Кармака, керівництво SoftDisk вирішує найняти Джона до штату на постійну основу, на що він погоджується, ще не знаючи, з ким йому доведеться зустрітися і що ця зустріч буде означати. Зустріч Кармака і Ромеро була доленосна.
Це стало зрозуміло відразу. До цього Ромеро не міг знайти нікого, хто міг би розділити з ним пристрасть до безперервного котінгу відеоігор. Тандем Кармака і Ромеро виявився багатообіцяючим для керівництва Softdisk, зокрема для Ела Віковіпса. До появи Кармака і Ромеро Ел задовольнявся лише малою командою, якої вистачало лише на випуск невеликих програм раз на місяць. Можливості Кармака і Ромеро були куди більш амбіційними, і Ел, який побачив в Джонах невичерпний потенціал, виділив їм цілий кабінет, у якому раз в два місяці вони повинні були випускати хітові ігри. Для такого непростого завдання людей було явно недостатньо, і Ромеро вирішив взяти собі у команду ще кількох людей. Першим був Том Холл, розробник і геймдизайнер з дуже виразним почуттям гумору і неприборканою фантазією, що так сильно вразило Ромеро. Другою людиною виявився художник Адріан Кармак, який за збігом мав таке ж саме прізвище, що й Джон. Ромеро ж вибрав його через стиль, якому Адріан малював. З ранніх років Адріан зацікавився художнім мистецтвом, надивившись у аркадних залах на стильно оформлені малюнки, які Адріан почав копіювати та поступово виробив свій власний стиль. В університеті Адріан підробляв в лікарні і займався ксерокопією знімків хворих, що теж дуже вплинуло на його художній стиль. Новостворена команда вирішила зробити гру з використанням техніки скролінгу екрану, завдяки якої можна було прикручувати екран в ліву і праву сторону без додаткових підвантажень, як це було, наприклад, у Super Mario Bros. 3. Ролі були розподілені. Кармак зайнявся розробкою ігрового движка. Ромеро і Том взяли на себе розширення цього самого движка, а Адріан займався всією художньою частиною. Через якийсь час, нічого не підозрюючи, Ромеро знайшов на своєму столі дискету Dave версія 2 і, вставивши її в дисковод, був ошелешений побачено. Перед ним була точна копія першого рівня Super Mario 3, у якому Дейв, персонаж однієї з ігор Ромеро, міг пересуватися наліво і направо, рухаючи простір екрану разом із ним. Під враженням від побаченого Ромеро прийняв рішення, що вони повинні відкрити свою справу і почати роботу потайки від Softdisk. Для цього Джей Вулпер, завдяки якому Ромеро опинився в Softdisk, спеціально орендував невеликий будиночок на краю міста. І туди разом з командою в неробочі для Softdisk дні вивозив комп'ютери. У цьому будиночку молода команда Ideas from the Deep створювала свою версію Mario, в той час як в Softdisk вони стабільно продовжували переносити свої численні гри з Apple II на IBM PC. Готова демо-версія першого рівня з Mario, у якому персонаж вже міг присідати, а модель Дейва була змінена на відомого водопровідника, була відправлена до офісу Nintendo. Але, на жаль, сама Nintendo не була зацікавлена, а тому молодій команді довелося направити свої сили в абсолютно інше русло. І так з'являється концепт Commander Keen. У той час Джон Ромеро отримує кілька дивних фанатських листів, які породжують в нього підозри через одночасну схожість адреси та відмінності імен відправників у всіх листах. Пізніше ж виявиться, що цими загадковими фанатами був один чоловік – Скотт Міллер, засновник компанії Apogee, у фінансовому обороті якої на той момент були шестизначні суми, завдяки моделі поширення Shareware. При використанні цієї технології гра ділилася на кілька частин і викладалася на BBS – електронні дошки оголошень, за допомогою яких користувачі комп'ютерів могли обмінюватися інформацією і програмами. Там же зацікавлені гравці мали змогу безкоштовно завантажити гру, а в разі, якщо вона їм сподобається, сплатити за відсутню частину гри. Скотт Міллер вірив у талант хлопців, які на той момент вже називали себе id Software, і заплативши їм аванс, був готовий дати їм час на доопрацювання їх нового бестселера. Його пропозицію прийняли, і було вирішено розбити гру на цілу трилогію, як це було популярно в літературі та кінематографі, зокрема в «Зоряних війнах», які любив Том Холл, адже саме він і займався опрацюванням сюжету і персонажів. Трилогія «Commander Keen» розійшлася як гарячі пиріжки, а результат перших продажів був приголомшливим. Цих грошей вистачало на те, щоб перестати залежати від Softdisk, на яку розробникам вже не було сенсу працювати. Їх звільнення 1 січня 1991 року ознаменувало собою народження незалежної id Software. З того моменту в компанії почали розпалюватися суперечки щодо того, який проект варто розробити наступним. Кармак хотів створити 3D-движок,
і випробувати його на новій грі, а Том Холл випустити нові ігри в серії Commander Keen. Більшість голосів виявилося на стороні Кармака, тому було вирішено почати розробку нових ігор на абсолютно новому движку. Тепер движок повинен був не просто забезпечити прокручування екрана, він повинен був відкрити гравцям новий вимір. Першою спробою стала гра Hover Tank 3D, яка хоч і виділялася новою візуальною технологією і незвичайним геймплеєм, але мала вкрай мізерну колірну палітру, повільний темп ігрової дії, невелика кількість ворогів і повна відсутність різноманітної зброї. Вже з наступною грою Catacombs 3D ситуація стала краще, але не набагато. Поверхні стін вже були покриті текстурами, а не просто залиті одним кольором. З'явився музичний супровід, однак який своєю різноманітністю не виділявся. Наступною ідеєю для створення гри було вирішено взяти одну з улюблених ігор Ромеро – замок Вольфенштайн. У цій грі вперше з'явилися ігрові механіки, які зараз використовуються в окремому ігровому жанрі – stealth action, як, наприклад, можливість головного героя надіти ворожу форму і проскочити повз охоронців, що мало невелике поле зору, а в разі виявлення головного героя оголошувало тривогу та починало нападати на гравця. Ці ж механіки id Software хотіли перенести у свою нову гру Wolfenstein 3D, але виявилось, що на практиці гра у такому вигляді ставала надто повільною і складною. В кінцевому результаті у гру було додано кілька видів озброєння, і вороги стали більш різноманітні, але обмеження движка не дозволяло зробити різноманітні локації, як наслідок гравці постійно губилися в них через одноманітність архітектури. Але навіть незважаючи на це, гра виявилася в рази успішніше навіть Commander Keen. Стало очевидно, у якому напрямку id Software направить свої зусилля. Першим кроком стало поліпшення движка від Wolfenstein. Тепер в ньому була додана можливість змінювати текстури підлоги і стелі, змінювати їх висоту, а також геометрично змінювати архітектуру рівнів. Тепер не було потреби миритися з одноманітними кімнатами. В якості основної ідеї для своєї нової гри id Software вирішило використовувати фільми «Зловісні мерці 2» і «Чужий». Від першого взяли чорний гумор з зброєю, а від другого дісталися космічні декорації і атмосфера перереченості головного героя. А назву гри було взято з фрази, яку герой фільму «Колір грошей» вимовляє, коли дістає свій більярдний кий, яким він вирішує долі своїх опонентів – Doom. Незважаючи на успіхи в технічному плані з боку Кармака, всередині колективу відбуваються творчі розбіжності через різне бачення цієї гри Кармаком і Томом Холлом, який був відповідальний за сюжет і дизайн попередніх ігор команди. Тома вкрай не влаштовувало та кількість жорстокості, яку хотіло додати в гру. Але ще більше він не міг змиритися з тим, як Кармак поставився до його сюжету, який він написав для гри. Біблія Дума. Так Том назвав документ з повним описом, в прямому сенсі всього, що, на його думку, повинно було бути у грі. Від опису характера персонажів до повного сюжету. Але йому довелося відкласти цю концепцію у довгу скриньку, в надії все ж коли-небудь нею скористатися. На своє нещастя, Том не зміг представити всі свої концепти, так як було ясно, що він просто не вливається в колектив і був змушений його покинути і перейти на бік вже колишнього видавця id Software – Apogee. З відходом Тома на його місце приходить Сенді Пітерсон, який пропонує новий підхід до створення рівнів, у яких герою доведеться проходити рівні, не просто винищуючи ворогів, а ще й вирішувати загадки, пов'язані з ключами, які будуть підходити тільки до певних дверей, маркованими таким же самим кольором, що й карта. З боку геймдизайну все складалося чудово, але що з художньої частини? Завдяки значним поліпшенням движку розробники змогли покривати всі стіни і стелі текстурами меншими за розміром, що дозволяло художникам урізноманітнити графічний дизайн рівнів. Був використаний метод оцифровки зображення, завдяки якому у грі є реалістичні спрайти зброї. І такі ж реалістичні монстри, так як їх вже не малювало попиксельно, а робили глиняний зліпок і фотографували модель, що було значно простіше. Музичний супровід довірили Бобі Принсу, котрий вже не раз допомагав в минулих проєктах, його авторству і належить всі звуки пострілів у зброї.
крики монстрів і вся музика в грі, яка хоч і не була повністю оригінальною і повторювала популярних виконавців хеві-металу, але все ж добре вписувалося у ігровий процес. На фінальних стадіях розробки Carmack почав роботи над мережною частиною. У ній був реалізований лише один режим – бої всіх проти всіх. І першими цей режим випробували самі ж хлопці з id Software. Навіть у незавершеному вигляді мережеві баталії порушували спокій добропорядних сусідів-розробників, які раз у раз чули вигуки і звуки ламких клавіатур з мишками. В процесі цих запеклих баталій і з'явилася їх назва Deathmatch. Коли гра була готова, а всі помилки і баги виправлені, настав час X – опівночі 10 січня 1993 року. Саме в цей час id Software відправило гру на BBS для безкоштовного скачування демо-версії. Перша спроба викласти папку з зброї обернулася невдачею. Всі бажаючи завантажити новий хід, передчасно зайняли всі доступні підключення, тим самим перевантажили сервер. Все вдалося вирішити, коли до BBS послали повідомлення, в якому всіх гравців попросили відключитися від мережі. І вже після цього гру вдалося викласти. У перші дні після завантаження гри всі розмови в колах комп'ютерних користувачів були про одне – Doom. Всі обговорювали цю гру, деякі засуджували її, але більшість грала в неї без зупинки. Всюди, де тільки можна. В школах, університетах, навіть в офісі Microsoft не можна було зробити і пару кроків, та не почути з колонок звуки пострілів дробовика. Гра вмить стала культовою і налічувала тисячі активних гравців, а то й більше. Досить важко перебільшити внесок і значення Doom для ігрової індустрії і культури. Вона показала, як сильно іграм не вистачало того драйву і швидкості, тієї свободи, що не давала жодна інша гра. Doom демонструє загальну тенденцію, з якою багатьом довелося зіткнутися і прийняти, якою неприємною вона б не була. Спочатку деякі люди намагалися з нею боротися, відгородити її від дітей, заборонити на законних підставах і публічно засуджувати тих, хто займався її розробкою. Але все це лише заохотило цікавість у далеких від відеоігр людей, і вони, бажаючи спробувати заборонений плод, не помітили того, як самі стали частиною цієї розростаючої спільноти. Ігри вже не були просто розвагою для вузького кола людей. Тепер вони ставали масовим феноменом. З Doom починали свою кар'єру багато кіберспортсменів. З неї почала з'являтися мода на аматорські ігрові модифікації завдяки відкритому коду. Гра залишила свій відбиток в історії і відкрила дорогу цілому жанру, який до цих пір стоїть на принципах і навіть технологіях, які з'явилися в далекому 1993 році.